Три місяці тому котельня по вулиці Уютній, 29 виглядала так. Наша знімальна група побувала тут якраз у розпал ремонтних робіт. Нині реконструкція вже завершена. Раніше на цьому об'єкті теплопостачання, який був введений в експлуатацію наприкінці 60-х років, знаходилося 9 котлів НІІ 105М із коефіцієнтом корисної дії, що не перевищував 80-84%. Зрозуміло, що за той час вони відпрацювали свій весь термін експлуатації, морально і фізично застаріли, а з урахуванням стрімкого підвищення цін на енергоносії, то нагальною стала потреба реконструкції котельні, заміни котлів на більш сучасних. Ці сучасні котли українського виробництва мають коефіцієнт корисної дії до 92%. Окрім їхнього оновлення, реконструкція по Уютній 29 також включала і заміну газових пальників на енергоефективні від визнаного у світі європейського виробника марки Weishaupt. Підключення нової системи автоматизації, яка дозволяє експлуатувати котельню без постійної присутності обслуговуючого персоналу. Усе це стало можливим в рамках виконання заходів інвестиційної програми підприємства на поточний рік. Очікується, що сума у 7 мільйонів гривень, яку витратили на реконструкцію, кажуть фахівці, має повністю окупитися протягом не більше ніж 7 років. Це є цілком прийнятним результатом у сьогоднішніх умовах, адже нове обладнання дозволить відчутно економити на енергоносіях. До реконструкції, в залежності від року і погодних умов, котельня споживала від 1 мільйона 200 до 1,5 мільйона метрів кубічних природного газу. Споживання електричної енергії знаходилось в межах 110-120 тисяч кВт-годин на рік. В результаті реконструкції очікувана економія природного газу складе близько 15%. Ну, в грошовому еквіваленті це 850 тисяч гривень. А економія фонду заробітної плати, оскільки тут було постійно працювали 4 апарата, складе близько 250 тисяч гривень. Сучасні котли та насосне обладнання мають запас потужності, а отже, можуть забезпечити теплом більшу, порівняно із показниками донедавна, кількість будинків житлового фонду міста з прилеглих до котельні районів. Ця котельна буде обслуговувати порядка 24 жилих будинків. Це по старій схемі. По новій схемі підключається ще 4 будинки, тобто розраховано на додаткову нагрузку. Це по гарячому водопостачанню і по опаленню. Значить, протяжність трас по цій котельні порядка 3,7 кілометрів в двохтрубному вимірі. В цілому об'єкти теплового господарства міста, звітують на підприємстві «Полтаватеплоенерго», повністю готові до опалювального сезону. Зважаючи на різке зниження температури, він може розпочатися для мешканців Полтави вже 8 жовтня.